Та-дам! Всім привіт! Я Нікітос. Хвилина слави. Це типа хвилина, це як тиждень слави. І ви на програмі Орел і Решка. Я надихаюся і хочу робити більше. Мені сподобалось робити пародії. І є ідеї навіть робити пародії на якісь, можливо, популярні телепередачі, можливо, навіть пісні, або просто тролить якісь фільми. Ще 10 років тому тут можна було дивитися фільми. Далі буде простіше, далі буде більше ідей. І сподіваюся, що буде і більше переглядів, і навіть буде якась своя чиста якась типу фан-зона. Це походу він, ребята. Це він, по-любому він. Я завжди підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, тому що це реально дуже важливо.